На основу сітку прив'язуємо стрічку і потім у вільному порядку практично, не залишаючи великих дірок, на сітці проплітаємо, робимо візерунки. Ці прості рухи, вони спасають життя нашим хлопцям, тому це не важко, це дуже просто. Наталія Барабаш з лютого 22-го долучилася до спільноти «Піксель» і кожну вільну годину присвячує плетінню маскувальних сіток. Групу волонтерів об'єднав Володимир Чехмейстер. Я думав, плів сам сітки ще до 24-го числа. Після 24-го числа ми працюємо, почали працювати з 27-го. 02.2022 року і працюємо по нинішній день. Об'єднання «Піксель» кілька разів змінювало місце дислокації. Зараз працює за адресою Чижевського, 3. Окрім сіток, волонтери виготовляють кікімори, кавери. Виконувати замовлення бійців ледь встигають. 130 тисяч квадратних метрів сітки ми сплили. До нас звертаються всі підрозділи, хто про нас знають. Всі ми допомагаємо. Замовлення не встигаємо робити, бо зробили одне замовлення, а прибувалось два. І черга якби присутня постійно. На початку повномасштабного вторгнення в Олександрії було організовано кілька локацій сплетіння маскувальних сіток. Зараз залишилось 3, що об'єдналися навколо «Піксель». Так, група волонтерів працює у юнацькій бібліотеці, інша під назвою «Павучки» у Палаці культури «Світлопільський». В основному працюють постійно десь 20 чоловік. За цей час, за час існування об'єднання нашого, у нас сплетено, обрублено 300 сіток загальною площею 12 тисяч квадратних метрів. Матеріали купують за донати небайдужих. Значно полегшила роботу волонтерам спеціальна машинка для нарізання стрічок, яку подарували столичні благодійники. Получається, у нас отакі стрічки. Таке обладнання є тільки на одній локації. В інших місцях про нього лише мріють. Та головна потреба волонтерів у робочих руках. Всі про нас знають, але бажання, на жаль, немає чомусь приходити і допомагати. А це дуже потрібно, бо сітки рятують життя техніку. Дуже образливо, що ходять одні і ті, просимо всіх приєднатися. Хто чим може, а хто не може, приходьте хоч на пару годин. Ми працюємо з 9 і до 15. Оскільки я вчителька в минулому, я звертаюся до вчителів. Будь ласка, я розумію, що після такого тяжкого навчального року хочеться відпочити, є свої справи, але дуже просимо вас виділити хоч пару годин на день, щоб прийти допомогти. Не обов'язково у нас світлополки, а будь-яку точку волонтерського цього руху. За словами волонтерів, потреба у сітках на фронті лише зростає, а число охочих донатити на матеріали та допомагати в їх виготовленні навпаки зменшується. Тому небайдужих щодня чекають у юнацькій бібліотеці, Світлополці і в офісі «Пікселя» на Чижевського. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.